В Україні сьогодні триває блокування доріг. У багатьох регіонах євробляхари знову перекрили траси. Не обійшлося без сутичок з поліцією. Натомість МВС зазначили, якщо власники авто з євро-номерами не припинять заважати іншим учасникам руху, то правоохоронці перейдуть до жорсткіших дій. Чи прислухались до них мітингувальники, розкаже Гліб Гаврилов. Євробляхери блокували дороги сьогодні. У Чернівецькій області вони перекрили трасу на межі з Хмельниччиною. Свої автівки зупинили на проїжджій частині та кілька годин ходили по зебрі. Не розблокували дорогу пікетники і в Полтавській області. Учора вони перекрили рух на виїзді з Полтави у напрямку Харкова. В інтернеті з'явилося відео, як розлючені євробляхери накинулися на фуру, яка намагалася проїхати через натовп. Водій вимушений був зупинитися. Коли вийшов з машини, його оточили і намагалися побити. Чоловіка захищала поліція. Але одному з пікетників все ж вдалося вдарити водія. Дві дороги були перекриті і у Львівській області. Євробляхери без зупинки рухалися пішохідним переходом неподалік міста Розвадів на трасі, що веде у Закарпаття. Блокували рух також поряд зі Старим Милятином на дорозі до Києва. Близько другої дня розійшлися. Складно було проїхати і по міжнародній трасі Київ-Чоп-Про районі Рівного. Сьогодні пікетники не блокували рух постійно, а перекривали смугу по черзі на 20 хвилин. У поліції повідомили про сутички, під час яких троє правоохоронців отримали травми. У Закарпатті міжнародна траса Київ-Чоп в облозі вже третю добу. Пікетники перекрили її біля КПП у селі Нижні Ворота. Кожні півгодини вони йдуть пішохідним переходом, через що утворюється затор. Потім на кілька хвилин рух відновлюють. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за блокування траси. Поліція закликає водіїв машин з євро-номерами розблокувати дороги і проводити акції, не порушуючи прав інших громадян. Як написав у твіттері очільник МВС, ліберальна лояльність до євробляхерів закінчилася. Якщо вони не підуть самі, поліція вдасться до жорстких дій, але у межах закону, зазначив Арсен Аваков. Патрульна поліція працювала так сьогодні цілу добу. Вони проводили роз'яснювальні роботи, також проводили регулювання, щоб транспортні засоби, які були заблоковані, проїхали через пішохідні переходи. Якщо не буде виконання вимог Національної поліції України, то правопорушники будуть затримані. Власники євро-номерів поки припинили свої акції, утім зупинятися на цьому не збираються. Гліб Гаврилов, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер.